Чому захлинувся контрнаступ? The Washington Post видав критичний матеріал про літній наступ ЗСУ. Полетіли, але не всі. Бориспіль відкривають, утім, тільки для чиновників. Дорога втеча. Відомий блогер виїхав з України за 15 тисяч доларів. Путін проти Барбі. Диктатор змагатиметься за звання людини року із лялькою. Боєприпасам бути. Виробники зброї отримали рекордне замовлення для України. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Американське видання The Washington Post видало доволі критичний матеріал про український контрнаступ у двох частинах. Як зазначається, США виступали за цілеспрямований наступ уздовж південної осі, але Залужний вважав, що його сили повинні атакувати у трьох різних точках. На південь – до Мелітополя та Бердянська на Азовському морі, та на схід – до Бахмута. Також 47-ма окрема механізована бригада 7 червня мала почати контрнаступальні дії, аби за перші 24 години просунутися майже на 14 кілометрів до села Роботине, аби у подальшому звільнити Мелітополь і перерізати російські шляхи постачання. І якраз ось тут, як пише видання, усе пішло не за планом. Щільність мінних полів та обстрілів перевищила всі очікування. Втрати людей і техніки були надто великі. Багато бійців вперше переживали шок від бою і відходили на перегрупування, аби знову вступати в кривавий бій. Це був пекельний вогонь. Олег Сенцов, командир взводу 47-ї бригади. На четвертий день генерал Залужний, коли побачив, що є великі втрати у західній техніці, наказав призупинити атаку, щоб зберігти озброєння, що залишилося. Пізніше генерал приймає ще одне рішення. Замість того, щоб намагатися прорвати російську оборону масованою механізованою атакою за підтримки артилерійського вогню, як радили його американські колеги, Залужний вирішив, що українські солдати підуть пішки невеликими групами по 10 чоловік. Цей процес збереже техніку і життя, але буде набагато повільнішим. Як наслідок, зазначає видання, запізнілий контрнаступ, розрахований на вихід до Азовського моря протягом 2-3 місяців, майже зупинився із такими результатами. Замість того, щоб здійснити в перший же день прорив на майже 14,5 кілометрів, українці за майже 6 місяців з червня просунулися приблизно на 19,3 кілометри углуб і звільнили кілька сіл. Навіть роботи не вдалося звільнити далеко не за 2 дні, а Мелітополь все ще недосяжний. Ці невдачі, як зазначається, призвели до розбіжностей із США. Кожна сторона звинувачила іншу в помилках і прорахунках. Американські військові дійшли висновку, що Україна недопрацювала у базовій військовій тактиці, зокрема у використанні наземної розвідки для розуміння щільності мінних полів. Українські офіційні особи заявили, що американці, схоже, не розуміють, як бойові дрони та інші технології трансформували поле бою. А ви що думаєте з цього приводу? Чи справді, якби Україна діяла за планом, який радили американці, то швидше би провели контрнаступ? Чи такі статті лише шкодять відносинам із американськими партнерами? Напишіть свою думку у коментарях. Невже найбільший пасажирський аеропорт України Бориспіль скоро почне працювати? Не виключено, але є нюанс. Якщо і почне, то працюватиме він тільки для чиновників. Детальніше про це розповість наша Карина Клишун. Ще 1 грудня в Офісі президента розповіли, що аеропорт Бориспіль планують відкрити першим в Україні, як тільки будуть відповідні умови. Цей аеропорт став першим, який закрили через війну. Його першим і відкриють. Голова Офісу президента Андрій Єрмак взагалі висловив переконання, що невдовзі аеропорт знову відправлятиме і прийматиме повітряні судна, оскільки, за його словами, ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкту. Це він заявив в аеропорту Бориспіль на зустрічі з представниками дипломатичного корпусу, акредитованими в Україні, з питань імплементації формули миру. Це повернення до елементів миру можливе тому, що Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта завдяки нашим силам оборони і нашим друзям, вашим країнам. І я впевнений, символічні посадкові талони, які ви отримали на вході, скоро стануть справжніми. Як заявив сам генеральний директор аеропорту, об'єкт готовий почати приймати літаки через місяць після війни. Чи щось в Борисполі знають, чи є вже ті самі умови для відкриття – невідомо. Але на українському сайті з пошуку роботи нещодавно з'явилися цікаві вакансії. Такі як авіаційний технік з планера та двигунів відділу лінійного технічного обслуговування повітряних суден. Або ж пілот льотної служби льотного комплексу. А ще командир повітряного судна, інструктор А-319 і багато інших саме в Борисполі.
Виглядає як фантастика, але, як виявляється, персонал шукають не в аеропорт Бориспіль, а в державне авіаційне підприємство «Україна», яке знаходиться поруч з аеропортом і займається перевезенням вищого керівництва держави. Тобто спочатку повітряний простір відкриють для чиновників? Друзі, а що ви думаєте з приводу цього? Пишіть свою думку в коментарях. Скандальному блогеру Мирославу Олешку квиток за кордон обійшовся у, увага, 15 тисяч доларів. Також журналісти ТСН з'ясували, у який спосіб Олешко тікав із України. Нагадаю, що це той самий Олешко, який критикує чи не кожен крок Зеленського, а віднедавна ще й топить за ухилення від призову. Про те, де саме зараз Олешко і чому в Україні йому світить 8 років ув'язнення, розповість наша Анастасія Дмитровська. За кордон Олешко виїхав у серпні цього року. Виїхав він незаконно за підробленою довідкою про непридатність. У одеському військкоматі Олешко намалювали проблеми із серцем та численні захворювання нервової системи. Тоді як на початку повномасштабного вторгнення Олешко проходив ВЛК у Тернополі. І тоді він був абсолютно здоровим. Такі документи могли бути негласно за відповідну суму у розмірі 5-8 тисяч доларів, виготовлені одним з діючих або колишніх співробітників. Щоб ввести такі справки в систему оберіг, яку перевіряють прикордонники, треба витратити на корупцію ще від 3 тисяч доларів. Разом плюс-мінус 11-15 тисяч доларів. Ну, здавалося б, втік, то й сиди собі, але у Австрії Олешко активно закликає ухилятися від служби у ЗСУ, тоді як в СБУ відкрили справу на блогера. За інформаційно-підривну діяльність та незаконний перетин кордону Олешко світить 8 років ув'язнення. Наразі Олешко заочно повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті 114.1 – перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина 4, стаття 358 – використання завідомо підробленого документа. Щодо активної критики чинної влади, то тут до Олешка теж є питання. У 2018-му блогера вперше почали пов'язувати із п'ятим президентом України Петром Порошенком. На експертність блогерів працювали канали з групи Порошенка, а сам президент проводив з ними теплі зустрічі. Як от у березні 2018-го на Банковій, після чого у Фейсбуці з'явилось кілька постів з хештегом «Я підтримую президента». А в одного з героїв цього тексту, Мирослава Олешка, спільне фото з тогочасним гарантом. Чи, наприклад, у березні 2019-го, коли лояльних блогерів покликали в штаб Порошенка. А Олешка навіть у штаб в Арсеналі в день виборів. Не приховує своєї прихильності до Порошенка Олешко і тепер. Найсмішніше, що в майбутньому Порошенко в Україні залишиться, а Зеленський з Єрмаком будуть намагатися виїхати. І не на міжнародні зустрічі, а від допитів та кримінальних справ. Цікава біографія у персонажа – блогер, порохобот, ухилянт. Та сам Олешко себе називає борцем за майбутнє держави. Ну, чи щось таке. А ви, як вважаєте, ухилянт та порохобот, чи все-таки борець за майбутнє держави? Напишіть свою думку у коментарях. Терориста року хочуть номінувати людиною. Путін став одним із 9 претендентів на звання Person of the Year 2023 року від американського журналу Time. Серед інших фіналістів, які складуть конкуренцію кремлівському тирану, його китайський товариш Сі Цзіньпін, американська співачка Тейлор Свіфт, гендиректор компанії, яка займається штучним інтелектом Сем Альтман, король Великої Британії Чарльз III, очільник Федеральної резервної системи Джером Пауэлл, прокурор колишнього президента США Дональда Трампа, лялька Барбі із фільму «Барбі», учасники страйку в Голлівуді. Починаючи із 1927 року, звання «Людина року» за версією видання «Тайм» отримує людина, група або концепція, які мали найбільший вплив на світ упродовж останніх 12 місяців. У 2022 році це звання отримав президент України Володимир Зеленський. Переможця цьогорічної премії оголосять вже у середу. А як ви думаєте, хто зі списку більш впливовий цьогоріч? Лялька Барбі чи Путін? Напишіть свої варіанти у коментарях. Подарунок на Різдво Фінляндія найближчим часом почне виготовляти артилерійські боєприпаси для України. І це далеко не остання гарна новина. Подробиці про снаряди – далі.
Вітаю, Катя. Так, під ялинком. Міністр оборони Фінляндії Антті Хаканян пообіцяв українцям подарунок – розпочати виробництво артилерійських боєприпасів для України на десятки мільйонів євро. Домовленості готові. Зараз оголошено про план значного збільшення виробництва боєприпасів. Мета – підтримати Україну ще сильніше, ніж зараз. Водночас ми продовжуємо підвищувати готовність Фінляндії та скандинавського регіону щодо виробництва боєприпасів. Виконавець замовлення – компанія «Навмо», яка належить уряду Норвегії та фінській оборонній фірмі «Патрія». Окрім того, німецький збройний концерн «Rheinmetall» виграв замовлення вартістю 142 мільйони євро на виготовлення 155-мм артилерійських боєприпасів для України. Замовник є неназваною країною НАТО. Виготовлятиме їх нещодавно прибрана дочірня компанія «Експорт» в Іспанії. Снаряди на це замовлення будуть поставлені лише у 2025 році. Проте у 2024 Україна отримає близько 40 тисяч снарядів із давнішнього замовлення для Rheinmetall. Концерн зазначає також, що у 2024 році планує суттєво наростити виробничі потужності, які має в Іспанії, Німеччині, Південній Африці та Австралії. Таким чином, річна спроможність виробництва сягне 700 тисяч боєприпасів. Нагадаю, нещодавно Росія направила країнам НАТО гнівну ноту у зв'язку з постачанням зброї Києву. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зазначив, що будь-які вантажі із озброєнням для України будуть законною ціллю для РФ. Країни НАТО то почули і продовжили допомагати нам і ще дужче озброюватися самим. Ось такі новини. Поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимось.